Гаражні технології. Що це? Так, цю назву придумав я. Вона має, ці технології, вони мають чіткі характеристики, параметри. І коли ви це розумієте, ви можете прогнозувати, що буде далі. Ось дивіться. По-перше, це технології, котрі мають дуже маленький стартовий капітал, тому вони дуже класні для маленького і середнього бізнесу. Вклали 2-10 тисяч доларів і отримали вже обладнання для виробництва якогось виробу або технології будівництва будинку. Друге, потребує дуже маленької площі, іноді навіть достатнього гаража. От звідси і назва гаражні технології, тобто вони не потребують якоїсь гектарів землі або великої потужності по електриці і так далі. І оце от головні ознаки. І що за цим одразу йде? По-перше, наприклад, це 90 років пеноблок. Його було дуже багато. Повсюди. От куди не їдеш, виробництво пеноблоку. Майже не у кожному селі пеноблок це робили, тому що обладнання коштувало недорого. Місця для виробництва треба небагато. От, і тому і багато хто робив. А тепер спробуйте придбати пеноблок зараз. Це вже проблема, тому що далі утеплення пінополіуретаном, придбали обладнання, бочки з матеріалом, пішли задувати гойда, як кажуть. Також газофібробетон, також на сьогоднішній день є буквально два виробники, але вони такі трошки місцеві, тому що газоблок дуже крихкий і транспортувати його на великій відстані майже неможливо. Це от теж ознака гаражних технологій. Тобто транспортування – це місцеве майже виробництво. Що можна сказати по цих технологіях? Зазвичай ці технології дуже швидко покидають цей ринок. Вони через декілька років, 2-3-5 років, вони отримують багато рекламацій і покидають цей ринок. Не тому, що це погані технології, а тому, що маленький стартовий капітал і туди приходять з часом недобросовісні виробники. І вони просто псують репутацію цієї технології. Вони депінгують ціни. І ті, хто ентузіасти, ті, кому подобається цей матеріал, далі не можуть просто виживати. Немає достатнього заробітку для того, щоб підтримувати і розвивати виробництво, щоб контролювати якість цього виробництва. Тому, наприклад, пеноблок спочатку все гарно стартанув, але потім дуже багато рекламацій неякісного матеріалу. А його конкурент газоблок – це промислове виробництво, гарна ОТК, великі об'єми, зменшення ціни і підвищення якості. Пінополіуретан дуже часто може зустріти бригади, котрі взагалі не підходять до цього, знаєте, аби гроші заробити. Вони купують більш дешеві, але токсичні пінополіуретан, котрий не можна застосовувати в житловому будівництві, і таким чином депінгують ціну на цю роботу. А той, хто купує більш дорогий, але менш токсичний матеріал, на жаль, покидає згодом цей ринок. Газофібробетон. Матеріал, котрий цікавий. Він не потребує багато енергії, як газобетон, звичайний. Але по кошторису він виходить майже в ту ж саму ціну. І при цьому, із-за того, що маленьке виробництво, якість не така стабільна, геометрія не така гарна. І він не витримує конкуренції. Тому це дійсно місцевий матеріал, котрий за рахунок зменшення транспортних розходів може надати більш цікаву ціну. Незважаючи на те, що матеріал заслуговує також увагу. Тому, коли я кажу, це гаражна технологія, це не ознака поганого. Це просто ознака того, що треба бути більш уважним до цієї технології і підтримувати доброчесних виробників.